Сьогодні вранці мешканці Роденського з цікавістю спостерігали за тим, як перші керівники міста, одягнувши робочі рукавички та взявши до рук граблі та віники, прибирали від сміття, листя та гілок сквер по вулиці Леніна. Це вже не перше санітарне очищення цієї зеленої зони цьогоріч. Сьогодні прибирали дуже ретельно. Місто готується до святкування Дня Незалежності та Дня Шахтаря. Идея эта, она как бы не вышла от одного человека. Это проводилось совещание с представителями одной шахты Краснолиманской, второй Родинской, городским советом, депутатами, общественностью. И сообща решили, что сегодня необходимо провести в городе субботник такого общегородского масштаба. Не дивлячись на те, що взяти участь у прибиранні міста запрошували також підприємців та мешканців, взятися за господарський інвентар у таку спеку наважилися лише працівники виконкому. І вони сподіваються, що так зроблять і інші. На своєму прикладі ми хочемо показати, щоб і жителі міста теж присоединились к нам і поубирали возле своїх домів, прилежащих, вивезли мусор і соблюдали чистоту впредь, і не сорили. Головне, щоб міст залишався чистим завжди. Активно до цієї справи долучилися і комунальники. Зі свого боку, вони будуть ліквідовувати стихійні звалища, вивозити негабаритні відходи та косити траву. З дня на день ці роботи розпочнуться на Алеї Перемоги. Поступова трава буде викошена по всьому місту. Допоможуть у підготовці міста і вугільні підприємства. Полностью выделили транспорт большегрузный, выделили людей большое количество по уборке территории города. До речі, площа, на якій буде проходити святкова програма, вже готова прийняти людей. Тут поновили асфальтне покриття. Ще до свята в місті встановили пам'ятник загиблим шахтарям, урочисте відкриття якого відбудеться 20 серпня.